5 місяців знадобилося ініціативній групі тернополян, аби зібрати необхідну на інфозомати суму. Організовували благодійні акції, зі скриньками збирали гроші на вулиці, долучали своїх друзів і знайомих. Грошима до доброї справи долучилися також підприємці тернопільського ринку. Як результат, 3 нові апарати отримала обласна дитяча лікарня. Ми вирішили проявити себе таким чином, що ми зберемо кошти і апарати, це так звані інфозомати, купимо для діток, новонароджених діток, для того, щоб вони були здоровими. Досить непогану суму зібрали, тобто в нашому місті дуже приємно, що люди до таких проблем долучаються. Інфозомат – це апарат для дозування лікарських засобів для новонароджених дітей. Ці діти потребують особливого догляду і лікування. У Тернопільській обласній дитячій лікарні новонароджених виходжують від 500 грам. Одних знань і вмінь медперсоналу замало, бо необхідні також ліки і сучасне обладнання. Лікарня сьогодні потребує абсолютно всіх апаратів. Це і апарати штучної вентиляції легень, і пульсоксиметри. Тому що цю всю апаратуру потрібно весь час оновлювати. Вона, на жаль, у нас не відпочиває. Вона працює круглодобово, круглорічно, так, як працює і лікарня. В умовах сьогоднішнього, на жаль, недофінансування лікувального закладу, ми змушені звертатися до волонтерів, небайдужих людей з тим, аби допомогли нам вихожувати діток. Добрі справи ініціативної групи не завершилися купівлею цього обладнання. Молоді люди вже планують і наступні проекти. Я знаю, що постійно коштів на щось не вистачає. Що це буде, я не можу сказати, але я знаю, що апарати першої ж необхідності вони можуть бути куплені завдяки тому, що ми знову можемо долучитися до збору коштів. Приєднуватись до благодійності закликають небайдужих тернополян. Уся інформація у соціальних мережах.